Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Продовжуємо тему Scratch. Сьогодні на уроці ми побудуємо таку імітацію, де світлофор для пішоходів буде керувати рухами наших героїв. І розберемо, для чого призначені блоки відправки повідомлень і як організувати взаємодію між спрайтами. Та створимо проєкт «Пішохідний перехід». Запустимо наш Scratch. І почнемо зі створення проєкту. На будь-якому пішохідному переході є світлофор, і ми зараз його створимо. Створимо новий спрайт, тобто намалюємо його. Візьмемо круглу кість, візьмемо розмір побільше. Кіт нам тут не потрібен, ми його видалимо. Як ми знаємо, світлофор для пішохідного переходу має всього два кольори – червоний та зелений. Тому зробимо один костюм червоний колір. Коли червоний не світиться, його все рівно видно, тому дублюємо цей слайд і робимо червоний колір ледь помітним. Це буде вимкнений червоний. Те ж саме нам потрібно зробити для зеленого. Коли червоний вимкнутий, у нас повинен світитись зелений. Ставимо його по центру тут, повертаємось на попередній слайд і ставимо зелений колір, теж ледь помітний ось сюди у центр. Тепер у нашого світлофора є два кольори, і якщо ми будемо змінювати ці костюми, у нас світлофор буде світитись то червоним, то зеленим. З моделюванням нашого спрайту ми фактично завершили. Звісно, можна намалювати контур, але це я залишаю вам. Помістимо світлофор кудись сюди. Для того, щоб це було схоже на правду, пошукаємо тло з дорогою. Ось, наприклад, оце нічне місто. І додамо сюди якогось пішохода, який буде тинятись цим містом. Оберемо його серед людей. От містом, в принципі, може ходити і такий пішоход. Зробимо його розміром 50% від нормального, щоб він нам не займав весь екран. І накидаємо йому по зеленому прапорцю якісь дії. Забігаючи вперед, я використаю тут отакий безкінечний цикл завжди, коли він буде просто рухатись, ковзати у випадкову позицію, наприклад, за 0,3 секунди. Перевіримо, що він робить. Він ганя по екрану. Хай буде 0,5. Пішоход у нас є, він досить непередбачуваний і хай собі так бігає. Тепер нам треба зробити, щоб він реагував на світлофор. По-перше, підемо у світлофор і зробимо йому знову ж таки отим безкінечним циклом, який ми будемо вивчати на наступному уроці. Додамо прапорець, безкінечний цикл. У вигляді будемо встановлювати образ 1, коли горить червоне світло, потім у керуванні візьмемо паузу, хай це буде 3 секунди. Потім будемо вмикати зелене світло і знову будемо чекати ще 3 секунди. Перевіримо, як працює наш світлофор. Горить червоний, горить зелений, горить червоний, горить зелений. Все прекрасно працює і схоже на справжній. Зупинимо цю бігатню. Зміню я цього персонажа, бо він на тлі будинків майже невидимий. Візьмемо щось більш помітне. Наприклад, ось цього хлопчика теж зробимо йому 50%, і його білий одяг буде більш помітний. Заберемо скрипт, оцей, щоб не переписувати, до цього хлопчика, а цього видалимо. Тепер нам треба якось дати зрозуміти хлопцю, що коли горить червоний, йому краще постояти, а не ганяти через дорогу туди-сюди. От для цього і використовуються 3 блоки події, які ми пропустили минулого разу. І один з них – оповістити або передати повідомлення. Так от, коли в мене загорається червоне світло, тобто вмикається образ 1, світлофор повинен передати нове повідомлення, і я назву це повідомлення «Стій». Так, він передає повідомлення «Стій», і заодно я зразу сюди ж, після того, як ввімкнеться зелений, створю нове повідомлення «Йди». В принципі, зі світлофором ми завершили, тепер йдемо до хлопчика. Використовуємо блок подій, коли я отримую «Йди», і відповідно друга подія, коли я отримую «Стій». Тобто ця подія буде відбуватись, коли я отримую конкретне повідомлення «Стій», і в цьому випадку мені треба дати команду «Зупинити». Причому зупинити не все, а тільки скрипти,
цього спрайту. Коли ж я буду отримувати повідомлення «Йди», я візьму, просто перенесу сюди оцей блок. Мені тут не потрібна оця подія, тому що нашим хлопчиком буде керувати безпосередньо світлофор. Дивимося, що у нас вийшло. Хлопчик стоїть, він бігає. Червоний загорівся, він став посеред дороги, але це не проблема. Знову він став серед дороги. І знову бігає. Те, що він зупиняється серед дороги, це його проблема поки що. І на сьогоднішньому уроці ми не будемо допомагати її вирішувати. Звісно, ще сюди і машинку можна додати, але це вже завдання для вас. Щоб було цікавіше, я продублюю 3 таких хлопчики і нехай вони бігають по нашій ігровій сцені. Скоро ми будемо розбирати оператори умови, і тоді ми доопрацюємо цей проєкт так, щоб вони не зупинялись на дорозі, а також додамо сюди транспорт. Я збережу цей проєкт, назву його світлофор новий, щоб ми могли продовжити роботу з ним на наступних уроках. І щоб їх не пропустити, рекомендую підписатись на канал. А зараз ми будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.